В 10 метрах від дитячого садка кілька років стояв покинутий автомобіль. Діти гралися біля нього, врешті почали прибирати в ньому, щоб зробити собі халабуду. В бардачку знайшли залізну коробку. Відкрили її, а там граната. В результаті вибуху четверо дітей постраждало. Власника автомобіля заарештували, а сам транспортний засіб забрали як речовий доказ. Зате тепер в місцевих жителів є ще одне парковочне місце. Одразу після інциденту міський голова Віталій Кличко розпорядився порахувати кількість покинутих автівок у столиці. Нині в 9 із 10 районів Києва таких транспортних засобів 678. Це повідомили у відповідних райдержадміністраціях. Голосіївська не відзвітувала на мій запит щодо цього. Тож годі порахувати, скільки всього таких машин у столиці. До того ж, згідно із законом, неможливо легально забрати автомобіля, якщо в нього є номерний знак і відоме ім'я власника. Якщо автомобіль знаходиться в жахливому стані, ми бачимо, що на ньому відсутні номерні знаки, у нас є всі підстави, щоб евакуювати його на штрафмайданчик до з'ясування, хто є власником авто. Покинуті автомобілі є в багатьох дворах Києва. Усі два також мають такі ознаки – пробиті колеса, ржавчина на кузові. Вони не тільки заважають рухатися по двору, а й не дають нормально прибрати сніг і сміття. І коли настає той момент, коли автомобіль перестає бути транспортним засобом, а стає купою металобрухту – незрозуміло. У цьому дворі на Оболоні три таких авто. Тут вони стоять понад рік. Усі в собі приховують небезпеку, адже це і ржавий метал, і невідомо, що там усередині. Незадоволена таким сусідством і мешканка Надія Прокопівна. Тут двірники. Вони красиво чистять все подвір'я. Вона нам весь будинок і тут чистить. Почистила, а як під машиною почистить? От як. Не може дістати. Вона обмила. Тут почав, а тут повно мусору. Да там і вужі, і пітони, і гаюки можуть завестись. Нині про безхазяйні авто знову всі забули. За півроку по вибухові нема жодних законодавчих ініціатив, які б урегулювали, на яких підставах, хто і куди має прибирати залізний мотлох.